Увага, загальний вогонь. Відбій коптер. Взяв по дві штуки, засунув кармани, вступив 2 метри і пішли тільки ноги. Взяв чудо, приніс додому і баті показував, крутив. Ні баті, ні його. 22 година вечора, прилітає і град під цю кровать. І не спрацьовує. На кожній вулиці десь 800 тисяч, більше тисячі касет. От так от. Село знищено кацапами на 94%. В даному селі працюю вже приблизно 5-ту неділю. І менше їх не становиться. На кожній вулиці десь 800 тисяч, більше тисячі касет. Касети ведуть себе неадекватно, скажімо так. Вони після морозів або після потепління вони починають спрацьовувати механізм самознищення, вони спрацьовують. Так що дуже потрібно обережно з даними елементами. Тому користуємося костюмами саперів. От так. Це Балаклея була Харківська область. У Харківській області була Київщина. Бучанський район наш був. У Київщина більш таке було, замінування більш квартири мінували. Там було теж цікаво. Для роботи то цікаво було. Опит, практика. Тут вже друга зовсім ситуація. Харківщина зовсім друга була ситуація. Ну, легких ситуацій, я ж так розумію, немає. Нема. До кожної ситуації потрібно якось прилаштовуватись, вчитись до кожного, якби до кожного боєприпаса. Наприклад, новий район, нове місце, нові боєприпаси, його треба вивчати, з ним треба працювати, тобто постійно розвиватись потрібно. Вчитись самому, вчити людей. Оці КБ, вони нові боєприпаси, ми з ними ніколи не працювали. Ми навіть не знали, що вони такі є. Ніж осторожно. Його, понімаєте, ти не їв вже давно видно. Кс-кс-кс. Де там мамка? Увага, загальний вогонь. Відбий коптер. Загальний вогонь. Відбий коптер. Вогонь. Відбий доповідь коптер. Загальний вогонь. Відбий огляд. Бій, погляд, коптер. Так, що, йдемо ліпимо заряди. І цей заряд на відстані дистанційно прикладується, щоб не було ніякого контакту. Підривається некотнактним способом. Задивись, якщо б після Другої світової війни чистили до сих пор, то представ собі, які об'єми. А Україну кацапи загадали, да. День, оглядай. Сірий, перепаковуйся, піду сам, залежу. Угу. По-перше, ти пересмислюєш всі цінності життя твого. Раніше ти там добивався чогось, да, там, наприклад, по кар'єрі. Хотів зробити там класний будинок, класну мебель, класний новий здоровий телевізор. А зараз просто ти цінуєш то життя, яке просто життя. Ти бачиш якби кругом, що люди гинуть, йде війна. Гинуть друзі, там, товариші, кого ти знав, багато кого я знав, вже немає. Все це переоцінюється, пересмислюється. Це основне життя твоєї, життя і здоров'я рідних, твоїх там побратимів, братів, підлеглих. І само собою росте ненависть до кацапів.